Ремонтують дорогу в вихідні дні роботи ринку – у понеділок та четвер, а також після 17-ї години у вівторок, середу та п'ятницю. Тому керівник Хмельницького шляхово-будівельного управління 56 каже, не можуть робити на повну потужність. Зараз вони вкладають вирівнюючий шар асфальту. Валерій Поліщук сам будівельник, а на базарі допомагає дружині продавати. Розповідає, коли вода підтоплювала прилавок, він і інші продавці з зуттєвого ряду брали віники та змітали воду ближче до каналізаційного люку. Я думаю, то проблеми не вирішило, тому що треба зробити лівневу каналізацію спочатку, а потім встелити вже асфальт, щоб було водовідведення, отак толком. Бо я сам будівельник, я вам розказую, як воно робиться. А то, що постелили асфальт, то ми завтра будуть, через тиждень будуть дощі, прийдіть, будь ласка, з відеокамерою і знімете, як ми будемо тут все це мести. Вирішило тільки те, що в нас були тут ями, нерівності різні, а зараз рівно. Але вода так і буде стояти, напевно, вона нікуди не піде. Сергій Назарук на базарі допомагає дружині. Каже, власноруч бетонував ділянку під їх торговою точкою. Тут ми забетонірували, а тут вийшло, що вони вибили нам бетон, і щебінь остався, і все. І тепер невозможно за спартуємося ходити. Ось так нас роблять. Керівник будівельного управління Михайло Кулик розповідає, що проект ремонту цієї дороги забезпечує влаштування поперечних водозбірних лотків, проте і вони не вирішать проблему з підтопленням. Було зроблено фрезерування асфальтобетонного полотна, а також вручну люди відбивали залишки бетонного покриття, залишки старого асфальту, там, де це не могла зробити техніка. Була замінена частково основа, там, де вели водопровід, не якісну основу ми замінили на щебінь. Я вам хочу зауважити, що якщо люди чекають від того, що ми покладемо новий асфальт і проблема підтоплення вона зникне, то це зовсім не так. Треба зауважити, що рівень дороги і рівень річки, вони знаходяться на одному рівні. До того ж, тут, на мою думку, є великі проблеми з самою каналізаційною системою. На ремонт цієї дороги з міського бюджету взяли 1 200 000 гривень. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Що одна, що друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему. Відремонтували дорогу від провулку геологів до вулиці геологів. Далі розпочнуться роботи від заасфальтованого внутрішньоквартального проїзду до ринку Сумс. На ремонт цієї ділянки витратять 2 мільйони гривень, додає Василь Новачок. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.